У кабінеті від подарунків ніде яблуко впасти, іграшки, шкільне приладдя, одяг, солодощі, а ще щирі вітання зі святами. Зараз якраз такий переддень таких гарних свят, чудових. Ми всі їх чекали з нетерпінням. Рік минув. В майбутньому надіємося, що в нас буде ще кращий рік. І головне, щоб ми всі були здорові, мирного чистого неба нам над головою, а діткам самого найкращого. І хочу, щоб вони були здорові. Новорічні подарунки для дітей Луганщини і Донеччини збирали також вчителі і вихователі, соціальні працівники і територіальні громади краю. Тут і одяг, і іграшки, і солодкі подарунки, і канцелярські товари. Все найнеобхідніше, і ми надіємося, що ми цією акцією хоч трошечки подаруємо настрій тим діткам, які знаходяться саме там. Гостинці організатори передадуть волонтерам, а ті доставлять їх на схід. Думаю, не затягнеться це дуже довго. Можливо, десь після уже Різдва вони дійсно будуть доправлені і дітки зможуть відчути теж новорічне свято. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.